Звісно. Пригоди Джиммі Нейтрона, хлопчика-генія. Американський мультсеріал, виконаний у 3D-стилі та заснований на одноіменній повнометражці 2001 року. Всі три сезони серіалу побачили світ під егідою телеканалу Nickelodeon з 20 липня 2002 по 25 листопада 2006 року. Думаю, більшість з вас споглядали цей мульт або на новому каналі, або на КуйТБ. Якщо геть коротко, то оповідає серіал про, о диво, пригоди 11-річного хлопчика-генія Джиммі Нейтрона. Як несподівано. Насправді сюжети серій досить непогані і мають який-не-який вплив на весь серіал, та загалом є цікавими та наповненими посиланнями на тогочасну поп-культуру. Отримавши любов глядачів та схвальні відгуки критиків, мульт увійшов в так звану золоту епоху каналу. Проте, щодо фіналу, є певні неточності, про які ми сьогодні якраз і поговоримо. Якщо брати виключно сюжет оригінального серіалу, то він завершується на двосерійному епізоді «Ліга лиходіїв». Спілка лиходіїв. Всі більш-менш серйозні супротивники малого головастика отримають запрошення від короля Губота. Він, розуміючи, що поодинці всім лиходіям ніколи не здолати Джиммі, пропонує створити лігу та спільними зусиллями вивести з ладу всю техніку і друзів малого, викрасти його та судити на особливому лиходійському суді. Але спільними зусиллями ми зітремо його з лиця галактики, і зло тріумфуватиме! Поки злидні знайомились та все розплановували, Джиммі винайшов чергову вундервафлю, яка може швидше знищити світ, аніж принести йому користь. На мить нам показують особливі еліксири з минулих серій, які ще зіграють свою роль у цій історії. Можу вам нагадати про любовне зілля? Цю есенцію я синтезував із ваших ДНК, коли ви мали надзвичайні здібності. Ви знову отримаєте їх на півгодини, коли вип'єте це. Шин пробирається на борт космічного корабля і згідно неіснуючого плану потрапляє у полон, де примудряється потоваришувати з одним із лиходіїв та змінити його на краще. Бачиш, він змінився. Ти казав, що люди не змінюються, але ті змінився, хоч він і не так людина, як інопланетна ящерка. Решта друзів Джиммі по його інструкціям, яких в результаті не дотримались, відправились на поміч, але розбились десь на Марсі. Знаю. Наступного разу автопілот. Батьки Джиммі на землі попадають у його лабораторію, де татко Качколюб натискає усі можливі кнопки і переносить весь ретровіль на 75 мільйонів років у минуле. Це Джуді полізла в лабораторію. Невже? Містери, натиснемо усі кнопки. Серденько, образи не вирішать проблеми. Надалі все зводиться до маленьких екшн-сцен з використанням суперздібностей та інтелекту Джиммі. Спочатку на Марсі, а тоді у доісторичному ретровілі. Джиммі, звісно ж, перемагає лиходію, повертає усе на місця та усвідомлює те, що кожен має право на другий шанс. І кожен може змінитись як на краще, так і на гірше. Здавалось би, це і є чудовий та правильний фінал для серіалу. Однак, попереду у нас ще два кросоверних випуски з іншим вельми успішним мультсеріалом каналу Nickelodeon. Джиммі і Тіммі. Супергодина 2. Події цього спецвипуску відбуваються у п'ятницю 13-го, коли в обох всесвітах школярі готуються до танців. Наші хлопчики, які закохані у Сінді, бажають запросити її на шкільну вечірку, поки в їх всесвітах відбуваються досить темні та злощасні події. Антифеї майже об'єднують сили з професором Злощасним, щоб вибратись на волю та влаштувати вічну п'ятницю 13-го, зупинивши планету. Тепер я можу звелігти своїм антифеям зупинити Землю. Завтра не настане ніколи. І п'ятниця 13-та буде щодня. Проте, недовго раділи місцеві зрадофіли, Джиммі та Тіммі завдяки штучно створеним невезінням заманюють їх в одне місце та захоплюють у безмежний куб.
Однак, через збіг обставин та тупість Тіммі все стає ще гірше. Злощасний перемішується з Джорганом, головним феєм, та кубом, всередині якого антифеї, отримуючи надмогутнє тіло та майже безмежну магічну силу. Він великий, лихий і страшний. Злощасний безмейден Хейвен вирішує перезапустити Всесвіт і створити землю за власним баченням. Дивіться, моя велика бомба. Герої повертаються у Ретровіль, щоб зупинити злощасного, та помічають цікавий момент. Коли Джорган біситься, то повертає на деякий час контроль над власним тілом. Тому герої вирішують порушити всі можливі та неможливі магічні правила, чим доводять Джоргана до справжньої люті. Цією можливістю користується Джиммі та роз'єднує своєрідний союз. Джорган в якості подяки повертає все на свої місця та допомагає Сінді бути водночас на двох шкільних вечірках у різних всесвітах. Моя! Моя! Хлопці, хлопці, годі через мене сваритися! Так і завершується цей кросовер. Перед тим, як ми перейдемо до фінального фіналу, нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Посилання на фонд «Повернись живим» ви знайдете в описі під роликом. Остання історія для Джиммі Нейтрона розпочинається з чергового винаходу та чергового протистояння з Тіммі Тернером, яке через відсутність причини конфлікту інтересів переростає у справжню дружбу. Чим можу допомогти? Сінді вдома! Родина Вортекс на курорті до наступного тижня. На все добре. Хочеш потусуватися? Потусуватися? Ти що, ку-ку, геть здурів? Хочеш потусуватися зі мною? Отак, удвох? Можливо. Згода. Протистояння з ворогами наяву та у коміксах неабияк зближує колись заклятих ворогів аж до такого ступеню, що вони забувають про своїх найкращих друзів. Навіть Сінді не здатна привести до тями нових найкращих друзів, які повним ходом взялись за створення ідеального для них лиходія, який міг би позмагатися з науковими знаннями Джиммі та силою магії Тіммі. Мета мого життя – впіймати і знищити вас! Нарешті супротивник гідний наших сил! Готуйся, Тіммі! Додаючи безліч сил та вмінь своєму ідеальному супротивнику, наші герої забули додати йому зловісний характер. Однак, це вони швидко виправили через свій обман. Ви мене покинули і заплатите за це життям! Крута! Вкотре через тупість Тіммі все стає гірше, оскільки новостворений лиходій вміє адаптуватися під оточення та середовище. Ширлі, так звати цього лиходія, забирає розум у Джиммі та магічні палички Космо та Ванди, стаючи могутньою мультивсесвітньою істотою. Не Ширлі переносить мешканців Ретровілю у всесвіт логотипу Нікелодіон, де засновує нове місто Ретро Дімсдейл та починає тероризувати людей. Через висмикування різних предметів із всесвітів вони почали руйнуватись. Джиммі та Тіммі визнають помилку і попри все стараються здолати не Ширлі, чим вимолюють пробачення у своїх друзів. І просто геніальним планом проводять даунгрейд та нарутотерапію лиходію. Скажи це ще раз. Ти розумніша за мене. Ще раз. Ти розумніша за мене. І ще раз. Яка гарненька дівчинка. Ну все, вправте йому мозок. Так дивокувато, проте весело завершується історія Джиммі Нейтрона, хлопчика-генія. Насправді всі ці, так би мовити, фінали вдалися ламповими та веселими. Якщо у вас є бажання розвантажити мозок та відпочити, вони саме для вас. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі для просування відео та поширюйте його поміж друзів. Велика подяка усім цим чудовим людям за підтримку каналу копійчиною у такий непростий час. Дивіться лише якісне. Та слава Україні!